Як формується утеплення горища в каркасному будинку, наприклад, конопляним утеплювачем? І так, з точки зору, якби мені довелося працювати з цим матеріалом, який замовник мені це замовляє. Коли ми проєктуємо будинок, найкращий варіант – це коли кожен матеріал допомагає розкривати найкращі властивості свого сусіда. Допомагає один одному. Глина захищає дерево від вогню і робить більш сухим, щоб воно краще зберігалося, бо воно тримає навантаження. Матеріал, котрий має гігроскопічність, щоб він допомагав регулювати вологість повітря. Тому що в такому випадку в приміщенні буде повністю прибраний або зменшений парниковий ефект. При одній та тій самій температурі, в залежності від вологості повітря, ми себе почуваємо по-різному. Якщо, наприклад, в кімнаті 25 градусів, от як друзі зараз у мене, я показував, да? От 26 вже, ну працює комп'ютер, 26 градусів. Щось у мене юбс почав щелкати, бріднюга. Тобто 26 градусів, але зверніть увагу на вологість, 48%. І я себе добре почуваю, бачите, да? Тобто немає поту, не працює кондиціонер, я нормально себе почуваю. А якби у мене гігрометр показував 70%, це також в межах нормативу, але тут би у мене вже була іспаріна, тому що шкірі важче випаровувати вологу, і вона починає збиратися в якості поту. І от саме ця от невеличка різниця, здається, невеличка різниця, вона і штовхає мене розповідати вам про гігроскопічність, сорбцію, про те, що матеріал, якщо він забирає в себе зайву вологу і потім її поступово віддає в повітря, коли вас немає, таким чином ми регулюємо мікроклімат. Так от, конопляний утеплювач, він гігроскопічний. Зрозуміло? Тобто це той матеріал, котрий здатен регулювати вологість. Мало того, конопля, вона має дуже гарні властивості, вона дуже багато вологи може взяти. Оця от футболка з написом «Я купую бронєвік для ЗСУ», так, вона вже стара, от, але я досі збираю гроші на донати для ЗСУ, не забувайте про це. Вона чистий катон, 100%. Маєчка, катон, 100%. Це матеріали 100% гігроскопічні. Тут нема синтетики. І якщо ви подивитесь на постіль, на білизну, котру ви носите з комфортом, задоволенням, вона вся має гігроскопічні властивості. Вона вся здатна брати в себе частину вологі для того, щоб вам було комфортніше. Тобто, якщо ви одягнетесь в поліетилен, ви відчуєте різницю. Або в синтетику. І от, ісходячи із цього, ми і будуємо з вами пірожок утеплення даху. Якщо ми хочемо, щоб матеріал працював на замовника, на вас, якщо ви будуєте для себе, треба розполагати гігроскопічні матеріали ближче до внутрішньої поверхні. І намагатися робити так, щоб між фінішним оздобленням і цим утеплювачем не було повітряного прошарку. Тому що волога, вона йде по капілярам. І коли у вас є повітряний прошарок, йде розрив капілярів. І механізм починає працювати з боєм значно гірше. І ось ми будуємо з вами, проєктуємо. От взяли зараз і проєктуємо пірожок утеплення мансарди з використанням конопляних утеплювачів. У нас є декілька варіантів конопляного утеплювача. Кастра, вона розсипчата. Кастра з вапном, це органобетон. Він після схватування має жорсткість, тримає структуру. Він може бути в ролі фінішного матеріалу, навіть якщо вам подобається ця фактура, цей колір. Але вапно все ж таки доволі агресивно. Тому бажано все ж таки не залишати вапно, чисте вапно на повітрі. А є конопляний, котрий йде в тюках, як вата. Дуже м'ягенький. Але справа у тому, що він горить. От у чому справа. Тобто, виходить так, що використовувати цей конопляний утеплювач в великому об'ємі я би не став. Він дуже класний, він теплий, він регулює вологість, він не гниє, але він горить. Якщо, не дай Боже, буде іскра
десь якісь кабелі, якась розетка заіскрить, воно загориться. Не дай Боже, якась проблема з сонячними панелями на бітумному даху, цей конопляний утеплювач стільки вогню дасть, що ого. Тому я не сторонник використовувати цей утеплювач в великому об'ємі, незважаючи на те, що він теплий, органічний, класний і так далі. Конопляна костра з вапном ми можемо використати в внутрішній частині. Саме ось тут, дивіться. У нас є з вами крокви, це основні несучі конструкції, 200 мм, як правило, ми беремо. Далі 50 мм перехресного утеплення і 50 мм перехресного утеплення. На сьогоднішній день це мінімальні параметри для утеплення мансарди. Мінімальні. Краще більше, але це мінімальні. І ось я би робив наступним чином. Наприклад, прибив би вагонку по можливості, якщо є така можливість, і запресував би сюди конопляний утеплювач. Він тримає форму, він буде чіплятися за брусочки, він буде приймати участь в регуляції мікрокліміту по вологі і по теплу, тому що це доволі інерційний матеріал. Справа у тому, що це треба розраховувати, але розрахунок може показати, що, на жаль, 100 мм конопляного може бути забагато. Там зона конденсації може зміститися дуже близько до поверхні. Тут стоїть питання, який утеплювач буде далі. Тому що конопляний утеплювач, не дивлячись на те, що він гарний, у нього все ж таки показники по теплоспротиву гірші, ніж у мінеральної вати. Мінеральна вата НГ, вона не горить, тому вона дуже гарно комбінується з деревом, вона дуже легко пропускає пару, тому дозволяє дереву залишатися сухим. І тому я би комбінував конопляний утеплювач, наприклад, з мінеральною ватою. Але справа у тому, що мінеральна вата – це ебоксидний клея, це токсини. І саме із-за цього я би між конопляним утеплювачем і мінеральною ватою зробив би парабар'єр. Достатньо плівки. Хочете фольгований, будь ласка, але вона буде працювати просто як фольга, не відображаючи теплоізоляцію, просто як фольга, як перешкода для токсинів, щоб ви це розуміли. Тому я би використовував саме цей піражок, тобто комбінований, враховуючи всі ті властивості, котрі я вам сказав. Таким чином ми сформуємо більш якісний каркасник. Так, це не американська технологія, вибачте. Це технологія Олександра Васильовича. Ну, такий він у вас. Але таким чином ми отримуємо тепло, ми отримуємо зменшення парникового ефекту, підвищення інерційності, що дуже важливо для мансарди, і зменшимо вартість будівництва. Тобто я вважаю, що саме такі комбінації дозволяють будувати якісніше, але й дорожче, на жаль.